страх був, переживали всі, були обережні, ну, інструктажі получали, знали, що, куди ми йдемо, що ми йдемо. Ну, перед нами йшли сапери, розміновували території, ми йшли вже по розмінованих, позначених територіях. Старалися не виходити за флажки, не робити лишніх рухів. Майстер із ремонту устаткування Рівнеобленерго 31-річний Олександр Приступа пригадує, як був на Херсонщині, де разом з колегами з Млинівської дільниці відновлювали електромережі. Запитувалися людей, скільки в них не було світла. Люди нам відповідали, що рік, більше року деякі люди сиділи без світла і ждали нас з дня на день. Казали, що ми другі після ЗСУ, кого вони саме більше ждали. Вперше, розповідає, потрапив на Херсонщину у січні цьогоріч. Приїжджали і все з нуля робили повністю. Це були розбиті лінії, побиті опори, підстанції, трансформатори, що взагалі не було нічого. Додає, після цього в деокуповані населені пункти їздив ще 4 рази. Каже, там перебували впродовж місяця. Поверталися на тиждень додому і знову вирушали відновлювати мережі. Запиталися, чи маєте бажання поїхати. Всі погодилися, нікого, ніхто не був проти. Всі знали, куди їдуть і за чим їдуть, і що мають робити. Яка основна задача наша буде. Їхали відновлювати, допомагати людям, подавати електроенергію, щоб люди мали світло і переживали зимовий період зі світлом. Що могли, те ми, що в наших силах, це ми зробили. Розповідає, проживали в помешканнях місцевих жителів. В основному сиділи всі в підвалах, ховалися, бо були інтенсивні обстріли, старалися люди не виходити на двір без потреби. Дуже багато звідти виїжджало. В той період, як ми вже почали відновлювати, вже світло появлялося в деяких селах, люди починали вертатися вже. Дуже багато, що є світло, і починали вертатися. За відновлення електромережі Херсонщини Олександра Приступу нагородили медаллю від президента України за працю та звитягу. Як буде потреба, будуть звільнені території, і треба буде наша допомога. Ми завжди готові їхати допомагати. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.